Друзі, вітаю вас на каналі Newsroom. Сьогоднішня картина подій виглядає дивно, напружено і водночас дуже показово. Світ ніби входить у період, коли всі багато говорять, багато літають, багато зустрічаються, але реальних рішень поки що не видно. І саме зараз, як ніколи, важливо не емоційно реагувати, а холодно розібратися, що відбувається насправді. Тому давайте спокійно, без істерик, але й без ілюзій розкладемо все по поличках. Почнемо ми, звичайно, зі Сполучених Штатів Америки. За інформацією західних агентств, у Майамі перебуває російський представник Кирило Дмитрієв. Формально не топ-фігура. Фактично людина, яка передає сигнали безпосередньо від і до Кремля. Його візит збігається з активізацією контактів між американськими політичними колами та різними посередниками. Заплановані зустрічі з Джаредом Кушнером та Стівом Віткофом. І за деякими даними не виключається можливість появи Дональда Трампа. Хоча це питання поки що насправді відкрите. Важливо розуміти, це не офіційні переговори, це не дипломатичний саміт, це зондування ґрунту. Паралельно з цим, буквально напередодні завершився раунд зустрічі між українськими радниками та представниками США і Європи. Наші партнери отримали повну картину позиції України, включно з військовими та безпековими питаннями. Європа, до речі, зараз нервує особливо сильно. І насправді це не дивно. За останні роки європейські країни витратили десятки мільярдів євро на підтримку України та стримування Росії. І тепер вони хочуть бути не просто глядачами, а повноцінними учасниками будь-яких консультацій щодо майбутнього війни. І тут виникає напруга. Бо європейські інтереси не завжди збігаються з американськими, а іноді і з українськими також. Додайте до цього заяви окремих європейських лідерів про можливість діалогу з Путіним, і картина стає ще складнішою. Фрази звучать обережні, але підтекст читається легко. Втома, страх ескалації, бажання заморозити проблему. Але заморозити війну не означає її завершити. На цьому тлі Путін робить чергову показову заяву. Мовляв, він нібито готовий до поступок, але лише в дуже вузьких рамках. Якщо перекласти з кремлівської мови на нормальну та цивілізовану, йдеться не про мир, а про спробу виграти час. Час для перегрупування, час для тиску, час для політичних маніпуляцій, зокрема через тему виборів в Україні. Кремль знову намагається влізти туди, куди його ніхто не запрошує. Заяви про допомогу у виборах, про голосування українців за кордоном, про демократію – це не турбота, це технологія. І президент Зеленський абсолютно чітко дав зрозуміти. Жодних порад, жодних допомог і жодного втручання з боку держави-агресора Україна не прийматиме. Крапка. А ви знаєте, цікаво інше. Росія в цьому не самотня. Окремі наші західні сусіди теж раптом згадали, що вони можуть допомогти Україні з виборчими процесами. І тут починається ще одна дивна історія. Польща. Країна, яка офіційно заявляє про підтримку України, але водночас дозволяє собі політичні жести, які виглядають щонайменше недоречно. Заяви про готовність посприяти виборам, публічні натяки, історичні провокації. І це все на тлі війни. Вибачте, але коли сусід говорить про демократію, тримаючи камінь за спиною, це викликає питання. Особливо дивно виглядають такі жести, як, наприклад, вручення Зеленському книг із однобоким трактуванням історії. Ні діалогу, ні спроби зрозуміти. Лише політична демонстрація. І тут хочеться сказати прямо. Історія – це не інструмент для тиску під час війни. Коли країна бореться за виживання, такі дії виглядають не як партнерство, а як удар в спину. Друзі, якщо вам важлива чесна і твереза аналітика, без загравань, підпишіться, будь ласка, на канал Newsroom і поставте вподобайку цьому і взагалі кожному відео, яке ви дивитесь на нашому каналі. Це допомагає нам залишатися незалежними. Ну, а ми давайте підемо далі. Ще один важливий блок – це безпека Європи. За оцінками української розвідки, Росія коригує свої довгострокові плани. І сценарій розширення війни на країни Європейського Союзу у середньостроковій перспективі вже не фантастика. Балтійський напрямок, гібридні операції,
тиск на східний фланг НАТО, і на цьому фоні виглядає дуже дивно, коли окремі політики в Європі займаються дрібними політичними іграми замість підготовки до реальних викликів. Тепер позиція США. Держсекретар Марко Рубіо чітко заявив, Вашингтон не нав'язує Україні жодної мирної угоди. Не буде згоди Києва, не буде угоди. Не буде згоди Москви, така сама історія. США намагаються зрозуміти, чи існує хоча б теоретична точка перетину позицій сторін. І чесно визнають, це може статися швидко, може затягнутися, а може не статися взагалі. І це чесна позиція, без ілюзій, без обіцянок до кінця року. Паралельно тривають бойові дії. Українські сили знищують ворожі цілі, працюють по логістиці, по флоту, по авіації. І це ще раз доводить. Україна не торгує своєю безпекою. Україна не грає в символічні жести. Україна воює і паралельно веде дипломатію. На завершення хочу звернутися до вас. Напишіть у коментарях, будь ласка, звідки ви дивитеся це відео. Місто, населений пункт або ж країна. Також напишіть, як би ви відповіли тим, хто пропонує допомогу, але робить це з прихованими мотивами. І якщо вважаєте цей аналіз корисним, поділіться відео у соціальних мережах. А якщо маєте можливість, підтримайте канал Newsroom фінансово. Це дає змогу нам говорити прямо і без цензури. Я дякую кожному, хто додивився до кінця. Бережіть себе, бережіть близьких. Це Newsroom, і ми працюємо далі. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще, звичайно, не підписані. Ну і підтримайте, будь ласка, нас копійчиною. 5, 10, 50, 100, 200, 500 тисяч гривень. Повірте, друзі, кожна гривня має сенс. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе, бережіть своїх рідних і побачимось тут, на Ньюзрумі.